мене депутатське звернення до міського голови і до всіх наших заступників. До мене як депутата Долинської міської ради звернули жителі села Оболонь з приводу сміттєвої кризи, яка винима неозброєним оком. Ліси критично захарашені твердими побутовими відходами. Стихійні сміттєзвалища, пляшки, обгорки та бруд під ногами. Це прикрий та тривожний факт сьогодення. Дана проблема набагато масштабніша. Стосується не тільки села Оболонь, а й більшості сіл на території нашої громади. Ситуація на стадії СОС. За останні роки змінився склад побутових відходів, відбувається постійне зростання їх об'єму. А ось практики поводження з відходами залишились допотопними, або навіть деяких селах взагалі відсутні. Я перепрошую, секундочку. Василь Васильович, поправте, будь ласка, мікрофон, щоб погоджувати. Доволі часто доводиться чути ствердження, що в деяких селах взагалі відсутні. Перепрошую, ви мене збили. Я не спішу. Доволі часто доводиться чути ствердження, що в такій місцевості немає сміття, що люди все спалять або закопують у землю. По-перше, у сучасному полі побуті доволі багато сполук, які в принципі не можна ані спалювати, ні закопувати, ні кидати просто небо. Вже не один рік проблемним питанням залишається функціонування полігону твердих побутових відходів, які розташовані в лісовому масиві на землі Кохнянського лісництва. Полігон введено в експлуатацію ще 1993 року, тобто це 28 років тому, а комплексної реконструкції потребує 2015 року. Рано чи пізно ми стикнемося з тим, що полігон буде переповнений і влада буде змушена шукати йому заміну. Причому можливо, що ця проблема виникне раптово, тому що обсяг сміття на даному полігоні визначити складно. Цей обсяг визначають на око, множачі кубічні метри, які привозять сміттєвоз на середню щільність сміття. Відтак мало хто знає, скільки достеменно відходів збирається і захоронюється. А захарачене сміття в великій повітряній землі наносить недоправну шкоду довкіллю через забруднення отруйними речовинами повітря, ґрунту і підземних вод, а відтак здоров'ю людей. Окрім того, наразі гостро стоїть проблема утилізації і вторинного використання полімерних підходів, що не розкладаються у ґрунті. Дрібні полімерні відходи знижують здатність ґрунту щодо його самоочищення, а їхнє згорання призводить до викиду в атмосферу токсичних продуктів. Якщо хтось вперто не хоче цього розуміти, нехай не питає, звідки і чому так багато у молодих людей трапляються онкологічні захворювання, яких так раніше не було. Так, онкогенний світ Чорнобиля існує, але у нас практично у кожному селі свій рукотворний Чорнобиль у вигляді скупчення побутового сміття практично скрізь – у лісі, біля джерела, біля річки. Отже, поширене ствердження про те, що у сільській сучасній садибі не утворюється тверді побутові відходи, не витримує критики, утворюється і на малій кількості. Так, у сільській садибі більше можливість щодо утилізації органічних відходів від городу, саду, кухні та тваринництва. Це все можна скласти в компостну купу і незабаром використати у якості добрива. Але немає можливості для безпечної утилізації на місці безліч побутових відходів від пакувальної тари, зокрема полімерної, засобів гігієни, електроніки, електротехніки, від ремонтних робіт і застосування синтетичних сполук у будівельних матеріалах, фарбах тощо. Усе це неможливо безпечно утилізувати у садибі із використанням тих екологічно дружних практик, про які я згадувала вище. Тобто, доволі велику частину побутових відходів доводиться вивозити із садиби для утилізації. Я розумію, що причин такого сумного становища є декілька. Це не тільки якесь специфічне ментальність людей, що спонукає їх смітити собі під ноги та дозволяє викидати сміття до лісу чи на узбіччя. Є й інші системні виклики, які стосуються вже повноважень та спроможності органів місцевого самоврядування, їх компетентності, готовності до комплексу вирішувати проблеми. Річ у тім, що сучасна система поводження з твердими побутовими відходами – це цілий цикл, ціла технологія від збирання, сортування до захоронення чи переробки. Вона має базуватися на економічно обґрунтованих тарифах, включати в себе широку інформаційно-просвітницьку роботу, відповідно професійні компетенції, інвестиції, причому значних, підтримки та довіри населення, вирішення проблеми зі сміттям є однією з умов забезпечення сталого розвитку територіальної громади. Виходячи з вище наведеного та керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, законом України про місцеве самоврядування, огляду на розпорядження Кабінету міністрів України від 08.11.2017 року номер 820-р про схвалення національної стратегії управління відходами в Україні до 2030 року, беручи до уваги програми Долинської міської ради від 24.12.2020 року,
номер 33-2/2020 екологічні заходи на 2021 рік. Прошу. Перше. Розробити, а в подальшому і затвердити стратегію інтегрованого поводження з твердими побутовими відходами, документ, який стане технічною основою для модернізації систем поводження з твердими побутовими відходами, який буде спрямований на вирішення критичної ситуації, яка склалася з утворенням, накопиченням, зберіганням, переробленням, утилізацією та захороненням відходів і характеризується подальшим розвитком екологічних загроз. Друге. Метою стратегії розробити створення умов для підвищення стандартів життя населення Долинської територіальної громади шляхом впровадження системного підходу до поводження з відходами на регіональному рівні. Це повинно бути невідкладним завданням навіть в умовах відносно обмеженості економічних можливостей територіальної громади. Третє. Утворити робочу групу для стратегії проведення інформаційно-просвітницьких заходів щодо мінімізації та раціонального поводження з відходом, розвитку екологічної просвіти та культури серед населення Долинської територіальної громади на 2021-2022 рік та затвердити її персональний склад. Реалізація концепції управління відходом повинна бути охоплена інформаційно-просвітницькими планами, адже технологічних рішень недостатньо. Потрібен системний підхід і якомога ширше спектр методів просвітництва та інформування. Певним рівнем обізнаності стосовно поводження з відходами мають володіти всі верстви населення. Якщо ми щось розпочинаємо, то ми маємо пояснювати людям кожен крок. Охопити потрібно усі вікові групи і акцент починати робити на навчальні заходи. Як показує практика, це найвіяюча аудиторія. Діти з цікавістю слухають про проблеми сміття на заняттях, особливо на інтерактиві. Далі вони це транслюють вдома, розповідають інформацію розвитку і в результаті вона швидко поширюється в невеликому населеному пункті. Четверте. У склад робочої групи обов'язково включити громадські організації, депутатів Долинської міської ради, посадових осіб структурних підрозділів міської ради, а також активних мешканців територіальної громади. П'яте. Передбачити формування робочої групи письмового звіту, який має містити охоплення аудиторії, перелік залучених учасників, кількість використаних коштів тощо. Шосте. Рекомендувати старостам сіл відпрацювати логістичні маршрути, за якими буде відбуватися процес збору та вивезення сміття зі старостинських округів. Сьоме. Рекомендувати старостам сіл провести інформаційні просвітницькі заходи з жителями своїх старостинських округів для того, щоб виконавець послуг вивезення твердих побутових відходів уклав договори з усіма споживачами. Восьме. Розробити гнучкий порядок здійснення вивезення сміття та оплати за цю послугу. Зокрема, можна встановити норми вивезення твердих побутових відходів, у тому числі із урахуванням ступеню їхнього сортування. Сортовані відходи вивозити за символічну ціну, не сортовані за розрахунком повної рентабельності. Ці питання можуть бути прописані у договорі за згодою сторін. Прошу надати мені відповідь на моє звернення письмовій формі про визначений законом термін. Дякую. Андрій Орестович Кортеш, потім Тарас Миколаївський, потім Сергій Ланчар. Андрій Орестович, я попрошу підійти до мікрофона, бо не всі вас почують. Насамперед, що до наявності сміття, яке стихійно викидається в межах нашого населеного пункту, хочу сказати наступне. Ну, на даний час до нас, до мене особисто, ні до пана Бойківа, не поступало звернень щодо наявності цього стихійного звалища і щодо потреби вивезення сміття із цього населеного пункту. Для вашого розуміння, на сьогоднішній день всі ми прекрасно знаємо, що в нас налагоджена система, ну скажімо так, на 70-80% по виведенню твердих побутових відходів, можемо говорити тільки за межі нашого старого ОТГ, чи ОТГ у зменшеній формі. Щодо ОТГ, яке утворилося зовсім недавно, значить, ведеться наступна робота. По-перше, залучаються муніципальна варта і представники комунального господарства для того, щоб робився побудинковий обхід і заключалися людьми договори по вивезенню твердих побутових відходів. Така робота ведеться постійно і відповідно служби звітуються щодо кількості підписаних договорів
Ну, на протязі останнього тижня. На протязі останнього тижня, якщо я не помиляюся, договорів 8-9 було підписано. По-друге, власне, щодо пропозиції, яка була озвучена остання, по ціні на вивезення твердих побутових відходів. По повній вартості чи по собівартості і по зниженій вартості. Всі ми з вами маємо усвідомлювати, що сучасна ціна, яка діє, значить 8 гривень, ну, оця оплата, вона зовсім не відображає, значить, вартості і собівартості вивезення тих твердих побутових відходів. Для розуміння витрат, які чекають комунгост і нас, бюджет ОТГ в цілому, відразу ж після утворення, значить, ОТГ, почали проводитися розрахунки на вивезення, на визначення вартості вивезення твердих побутових відходів по кожному населеному пункту окремо, для того, щоб зважити економічні витрати, а тут в даному випадку втрати, і встановити в майбутньому єдину ціну на все ОТГ. Ну, скажімо так, для деяких населених пунктів ціна із 8 гривень економічно обґрунтована мала би бути в районі 30-35 гривень. Можете собі уявити, ну, співрозмірність витрат. Тим не менше, на даний момент населені пункти, які під'єдналися і приєдналися нові до нашого ОТГ, ну, ми не стоїмо осторонь цієї проблеми. Тобто є звернення, коли є звернення або громадян, або старост, або працівників сільських рад, коли немає старост, ми завжди, тобто комунгост завжди вивозить тверді побутові відходи, фактично, ну, скажімо так, за свої кошти, тобто задурно, грубо говорячи. Тому що, ну, левова доля, чи майже всі мешканці оцих нових населених пунктів договорів про твердих побутових відходах по везенню не мають. Тепер щодо питання стратегії розвитку. Значить, для, ну, скажімо так, я прийшовши на оцю посаду, десь собі поставив таке завдання, щоб напрацювати створення сміттєприробного комплексу на базі нашого звалища. Значить, по отриманні попередньої інформації від організацій, які надають допомогу і відповідно потім можуть взяти участь у будівництві таких сховищ і ведуть цю роботу активно по Україні, орієнтовна вартість для, ну, скажімо, сміттєпереробного комплексу для нашої громади буде складати від 7 мільйонів євро. При цьому є можливість залучення до 80% коштів фінансування із структур Євросоюзу. Значить, такий досвід активно використовується і використовувався в країнах Прибалтики. Звідки, власне, почала діяльність ця фірма, до якої ми звернулися і проробляємо можливість чи стратегію, значить, влаштування отакого сміттєприробного комплексу у нас на території нашої громади. Так що прошу, в кого є якісь пропозиції, долучайтеся в робочому порядку. Можемо разом напрацьовувати якісь теми, якісь завдання з метою того, щоб покращити оцей процес, який для нас зараз весь болючий. Але підкреслюю, що по зверненням громадян зараз на території всієї ОТГ ми проводимо вивіз сміття фактично, ну, скажімо так, задарма. Ну, це крім, я ще раз кажу, крім тих, хто підписав, хто свідомо підписав, і крім меж міста Долина. Дякую, Андрій Олегович. Аліна, будь ласка, запитання, потім Максим Михайлович. Дивіться, наш полігон
складає десь порядка 35 гектарів. Зараз, наскільки я розумію, використано чи використовує все його десь в районі 12-15 гектарів. Тобто, ну, самі межі полігону, сам початковий його, ну, теперішній стан дозволяє його подальше використання. Це раз. Два. В екологічну програму обласну були подані пропозиції щодо продовження реалізації проєкту по, скажімо, реконструкції цього полігону тих побутових відходів, який був в наявності, який був розроблений, скажімо так, до нашої каденції теперішньої. Ну, ви телефонували до очільника комунального підприємства або до мене по цьому питанню. Я знаю, коли поступають такі дзвінки, скажімо, ну от поступив, відомо, що потрібно вивезти. Машина їде і вивозить, і не питається, що це коштує. Ну, по крайній мірі, така практика в нас є. Тому що громадяни готові, щоб вони це сміття забирали, щоб розробити цей план, щоб ми могли сміття вивозити. Хто це забирати? Я. Ми не можемо десь на одну кругу лісі назбирати сміття і просто раз на рік приїздити туди. Ну, підприємець буде це сміття забирати, куди дівати? Ви скажете, наш полігон? А туди ті люди куди? Сюди сміття звати. Ну, сміття того немає, у нас немає ні гарні, ми взагалі нічого немає поселити. Нам потрібно щось з цим боротися. Боротися не буде, я ще раз кажу. Розробляємо тарифи. За ці тарифи, ну, кажуть, їх обсудимо на сесії, проголосуємо, якщо буде таке стратегічне бачення щодо їх збільшення. Будемо працювати, звертатися, щоб збільшити кількість автомобілів, які вивозять тверді побутові відходи, і будемо продовжувати цю роботу. Заперечення в цьому немає. Моя пропозиція була в моєму зверненні, щоб навчити людей починати вчити сортувати сміття. Так я ж вам говорю, що ніхто не заперечує проти вашої стратегії. Я вам говорю, що на даний час вже ведеться робота. Причому ми до цього залучаємо ще й муніципальну варту і працівників комунального підприємства для того, щоб оперативніше підписувати договори. Тобто, коли їде муніципальна варта, оця представники по селах, вони не просто їдуть, ну, скажімо, дивитися за громадським порядком, за дотриманням правил там благоустрою і так далі. Вони, крім того, роблять побудинковий обхід з метою того, щоб людей агітувати і підписувати договори на вивезення твердих побутових відходів. Інша справа, що це не завжди здається на 100%, ну і навіть, напевно, не на 50%. Ну, якщо хочете, я можемо зайти до мене в кабінет, там, чи завтра прийдете, я вам покажу звіт, де у табличці, значить, пише, там, скільки заключено угод, там, наприклад, щотижня. Я потрапив вам вибірку. Піднімав руку Михайло Феда і Максим Михайлович Новосельський. І ще хтось? Іванка, Володимир Ялович. Добре, почекайте. Це робиться в аварійному порядку, щоб ви розуміли, для подолання оцього перехідного періоду. Я би хотів для того, щоб подальше ми від цього просто відійшли і якимось такими сучасними способами цього питання поставити. Дякую. Дякую за допомогу. Дякую, Михайло. Пані Ірина, почекайте трошечки, давайте по черзі. Перше Максим Михайлович, Іванка, а Вікторина, потім ви. Я всім по черзі надам слово. Максим Михайлович, будь ласка.
ставитися якісь ініціативи, проявляють вас Дякую, Мала Вікторівна. Шановні колеги, зараз відповісти Андрій Ростович. Давайте зробимо так, бо ми можемо цілий день про це говорити і не завершимо. Бік Володимир, Ірина староста з Гошева, Ігор Ярославович і на тому підводимо риску. Решту я попрошу в робочому порядку до Андрія Ростовича. Інформацію тільки на кінці скажу. Завершимо. Дякую. Ні. Чотири і все. Володимир, будь ласка. Я можу поділитися досвідом організації цього питання в Новирці, це близьке село. Сільський голова визначив місця збору, провів роботу, допоміг з сільськими ще тоді депутатами укласти договори і підтримує Максима. Це можна також покласти на нових вже сільських старост, які би могли цю роботу організувати, контролювати і за це навіть отримувати преміальні якісь як показник. Прошу. Дякую, Володимир. Дякую. До продовження ще це було питання за тверді побутові. Я підтримую, що нам треба стратегію розробити, але крім твердих побутових відходів, у нас ще є рідкі побутові відходи. Не секрет, що кожен став газдою, поставив пралку, але каналізацію у селах особливо нічого не поміняли. І також я би хотів це питання висвітлити, що розробити стратегію, наприклад, на рік, на два, так само пройтися по кожному господарству і людям, в кого є добре, в кого нема, поставити завдання, щоб вони довели сьогоднішні їхні водовідведення до певних стандартів. І також долучити до цього процесу нашу інспекцію, якщо потрібно їх довчити чи залучити туди фахівців, які ми могли потім інспектувати, і щоб наші річки були чистими. І ще одне, як продовження цього питання, наш полігон знаходиться, ви знаєте, де, по дорозі долина Велика Туря. І дорога знаходиться в краю незадовільному стані вже від переїзду. Я попередньо звертався, Алла Вікторівна зверталась по цій дорозі, запросити на кінець сюди керівника обласного управління автомобільних дорог, щоб він довів інформацію, що нас чекає на 2021 рік. Бо це для Великотурянського куща. Мабуть, найголовніше питання після там коронавірусу і зарплат. Ну по цьому питанні я можу вже доповісти, можу доповісти трошки пізніше, коли воно в порядку буде. Давайте зробимо так. Перше сміттям завершимо ще два, а потім ви скажете по дорогах. Я знаю, що ви вивчали, ми їздили разом в області, і ви декілька слів скажете. Але дороги сьогодні не будемо. Да? Бо якщо ми з дорогами почнемо, то сесію не проведемо. Ірина, будь ласка, а потім Ігор. Так як я представляю село Горші, хочу сказати наступне. Звичайно, що ми живемо від сесії до сесії, але сміття – це є проблема кожного дня. Тобто на даний час село, я як представник села Горшева зверталася до Комунбосу. Сміття нам вивезли. Люди наші вже давно запитують і готові оплачувати, укладати договори. До сьогоднішнього дня до утворення територіальної громади сільський голова укладав договір. Я знаю, що у нас складався договір з Белерковим, з комунальниками. Приїжджала машина, вивозили, збиралися кошти. Ми цим працюємо, нам не треба завдань давати, ми готові. Я пропоную наступне. Зібрати нараду з представниками Комунбосу, старостами. Ми вже готові працювати, люди вже гроші питають, кажуть, куди нести. Але люди розділилися, одні люди готові платити, нести, одні люди хочуть квитанції. Найкраще це укласти договір, щоб люди заплатили і щоб у повному обсязі вийти з цей бунт дійсно. Тобто ми готові працювати завтра, в понеділок, ми готові йти на нараду, брати договори, брати суму і з цим працювати. Дякую, Андрій Орестович. Ми зарахуємо відповідну кількість договорів. Дівчатка, запишіть. На радіо, там, будь ласка. Ігоря Миколаївна, будь ласка. Бачите, як добре, коли є в селі староста і є депутати, коли вони між собою комунікують, і коли йде рух, коли якісь проблеми вирішуються. А є села, де ще старост немає взагалі, де вони вирішують питання чистки снігу, беруть, вигадують собі якісь там
стародавні прилади і починаються чистити, розумієте? Тобто я би хотів, щоб ми все ж таки вернулися ще до питання старост, тобто в тих сел, в тих громадах, де їх немає. Це, напевно, гостре питання, яке лежить на сьогоднішніх площадках. Дякую. Дякую, Андрій Арестович. Андрій Арестович, декілька слів по дорогах за ключ. А, давайте, знову Іванович, одне речення. Шановні колеги, я хочу від вас сказати, що бізнес-плен Кремль, Сав Батальович, починає з березня місяця будівництво сміттєпереробного заводу в місті Калуші. І перша черга буде до кінця року введено в дію, і він просив би, так, щоб я з ним особисто говорив, що він сміття, яке є в долині, звідси забирати. За яку плату? Я думаю, що це нормальний варіант. За яку плату? Можу? За яку плату? Можу, тоді порахуємо, як ваше. Ну, добре, оперативно. Ми будемо безоплатно платити за кошти сміття, а самі, замість того, щоб його тут безоплатно на сховищі вирушати. Ну, у нас є пропозиції, щоб ви розуміли від інших територіальних громад, скажімо так, від Рожнятівщини саме, тобто вони взагалі пропонують нам, ну, ми вам будемо платити гроші за куб сміття, тільки кидайте їх на своє сміттєзвалище. Але ми це питання не розглядаємо, тому що розуміємо, що наше сміттєзвалище має обмежені можливості. Тобто, ну, замість того, щоб заробляти самим гроші, ми будемо платити з міського бюджету за вивезення нашого сміття, яке може на звалище бути, чи як? Я з ним переговорю, як буде цей. Тоді розказую. Добре, будь ласка, ще раз. Я дуже поважаю цю думку і цю активність, але я прошу, давайте ми, якщо вже оце питання таке наболіли і знаходить такий широкий резонанс на сесії, поставимо собі за мету цього року, як мінімум, почати розробку проєктно-кошторисної документації на отакий комплекс сміттєпереробки. Тим більше, що там є перспектива залучення, ну, скажімо так, більшої частини, там до 80% коштів фінансування Євросоюзу. І, грубо говорячи, вартість, чи наша вартість, чи наша частка участі долевої може прирівнюватися, ну, приблизно так, плюс-мінус до проєкту, скажімо так, реконструкції от центральної вулиці Грушевського. Тобто так, щоб ви розуміли ціну питання. Ну, давайте, це в наші сили. Підтримують депутати на сесії, проблем не буде. Все, підводимо риску.